Отче, о ти сині, плине каша, о ти сині. Мамко ж моя, зустрінуться раптом вони. Як від повені вруниться річка, так зіткнулись очима і чолом. То в одного в руках єврострічка, а на іншому чорний шолом. Двоє хлопців спізнались одразу і від подиву вклякли немов. Перший знав тільки волю наказу, другий же з власної волі прийшов. І дивились не те, що привітно, але злоби не знала душа. Та між ними в ту мить непомітно вже лягла неприступна межа. І запахло повітря війною, і накрила хрещатик імла. Та між тою і цією стіною двоє хлопців з одного села. І у темному мороці ночі ніби промінь з небес зазорів. Їм згадалися мамині очі і прощальні слова матерів. Там іконка в кишені сорочки, матір Божа на щастя лежить. Бережіть себе в світі, синочки, і в країну свою бережіть. І ніколи нікому не дайте, щоб земля наша кров'ю стікла. Пам'ятайте про це, пам'ятайте, ви ж бо хлопці з одного села. Yeah.